Хоч погода на вулиці радше осіння, але прийшла весна. А отже, і 8 березня не за горами. Тому ми вирішили з'ясувати, що ж про це свято думають чоловіки, які подарунки є найприємнішими мукачівкам, та що дарувати не варто, дізнаєтесь просто зараз. Обов'язково треба внимання звертати на жіночок. Всіх, як маленької, так до великої. То обов'язково. Я вважаю, що це більше свято Савка, але дівчини привикли. Увага, подарунки, і на вечором увага, і подарунки. Так що так, да. Чому б і ні? Звісно. Чому? А вам не приємно, коли вас поздравляють? Ну, так тому і моєй жені приємно. Я вважаю, що нормальний женський праздник. Жену 40 ще. Розбіжненько йшло чоловік ноль. Так, їсти, постирати, зустрічати вдома. Звісно. Скажіть, будь ласка, чи святкуєте ви 8 березня? Обов'язково. Обов'язково, ну а як без цього? І День матері будемо святкувати обов'язково. Я то, ну, святкую, але в мене чоловік за границею, я не можу вам сказати, буду я святкувати його чи не буду, але... І я працюю в той день, так що я не думаю, що я дуже прямо святкую гарно. На роботі. Тож, як бачимо, практично всі опитані респонденти за святкування 8 березня. Однак хотілося би спростувати міф щодо його сутності. Роками це свято вважали радянським і ототожнювали з ним слабої статі. І останніми роками поставало питання щодо його декомунізації в нашій країні. Так, Україна і справді успадкувала його з СРСР. Однак справжня історія жіночого дня почалася 8 березня 1857 року, коли працівниці нью-йоркських фабрик вийшли на демонстрацію за жіночі права через надто важкі умови праці. А в 1910 році на конференції у Копенгагені німкеня Клара Цеткін запропонувала відзначати 8 березня як Міжнародний день прав жінок. А отже, СРСР не є його ініціатором. Міжнародний день жінок досі несе у собі саме День рівності, а не каблуків, квітів і подарунків. Хоча прекрасні половині статі їх приємно приймати, адже це традиція, що тягнеться роками. Тому ми спитали краянок, що ж вони б хотіли отримати в подарунок на 8 березня. Найприємніше для жінок – це квіти. Взагалі подарок – це є подарок, це все для душі. Так що, якщо це дарить муж чи дарить любимий, значить, він, мабуть, думає, він знає, що можна подарити, правда? Вот. Ну, я думаю, що найоптимальний варіант, найдушевніше – і найприємніше – це, звісно, цвіти. Один цвіток – і вже є весна, і вже є праздник. Ну, я враховую, що кожен подарунок буде приємний, навіть якщо зроблений своїми руками. Ну, можна подарувати якісь там абонементи на різні процедури або букет якийсь. Ну, це приємно, квіти завжди. Ну, взагалі тюльпани – це для мене асоціюється завжди з весною, тобто це найкращий подарунок. Щоб ми були здорові, щасливі, мира і, звісно, цвіточок, який би все хотіло, ні? Кожній жінці хочеться. Та й ми вже такі постарші та ласки. Більше нічого. Попросили ми дівчат дати ще кілька порад чоловікам. Чого дарувати в цей день не варто. Що саме не варто дарувати – це кружки з фотографією дівчини. Це вже прошлий вік і не потрібно це робити. Якісь битові такі штуки, навіть не можу, там кастрюлі, якісь там, ну не знаю, якісь колготи. Особливо на 8 березня люблять чоловіки там сковородки дарувати, ну такі побутову техніку – це не варто дарувати жінкам. До речі, всі чоловіки, яких ми опитали, теж сказали, що посуд та інші побутові речі – це погана ідея для подарунку. І це не може не радувати. Лучше всього, звісно, цвіти, але це додаток. А основне – парфуми. Квіти. А ще? Ну, посмішку. Перше очі – то кохання, друге – внімання, цвіти і увагу. Дуже увагу потрібно. І слухати їх потрібно. Бо всі мужики думають, знаєте що, отакий контингент мужиків думають так. Що вони всі розумні. А я все казав, що жіночка набагато розумніша, як мужики. Просто гордість мужського не дозволить собі таке сказати. Змієте? І за то треба їх поважати, любити, цінити. Тому, шановні чоловіки, дослухайтеся порад і пам'ятайте, що в жіночій слабкості – її мудрість, в її красі і жіночності – її сила, в її турботі – її любов. Тому і ви їх любіть, цінуйте і бережіть, як зіницю ока. Адже жінка – це дорогоцінний скарб.